В обласному центрі запрацював 10-денний літній табір при благодійному фонді «Карітас Хмельницький». Відвідувачі табору розпочинають свій ранок із ранкової фізкульт-хвилинки. Десятирічний Назар Танчук півтора роки тому переїхав з Краматорська до Хмельницького. Табір відвідує як внутрішньо переміщена особа. Все подобається робити. Приїхати, кататися на гойдалках. Я знайшов багато друзів. Сьогодні ми трішечки приїхали з вами поспілкуватися на різні безпекові теми. Для цього у нас є локація автомобіль, також у нас є локація спецзасобів і... найцікавіша локація – це правила дорожнього руху. Працівники патрульної поліції приїхали до табору, аби розповісти про свою роботу. На першій локації дітям дозволили сісти за кермо автомобіля, на іншій продемонстрували поліцейські спецзасоби. Кайданки ми використовуємо також до людей, що можуть загрожувати життю чи здоров'ю, чи комусь нашкодити. Так, от затримуємо тільки злочинців. Діти приміряли поліцейське спорядження. Перше одягаюся і тяжке. На третій локації діти разом із поліцейськими повторюють правила дорожнього руху. От як думаєш, тут хто має право їздити? Люди. Люди, пішоходи? Так. Так, люди. А велосипедисти мають право от по такій доріжці їздити? Ні. Ні, правильно. На території благодійного фонду «Карітас Хмельницький» такий літній табір організували вперше, говорить соціальна педагогиня Ірина Венгер. Та розповідає, які категорії дітей його відвідують. Приймають участь у нас дітки, які сім'ї в складних життєвих обставинах і ВПО. Складні життєві обставини – це мається на увазі діти-сироти або напівсироти, діти, в яких батьки-інваліди, можливо, таке бути, малозабезпечені сім'ї. Всього літній табір, каже Ірина Венгер, відвідують 30 дітей. Ми поділили їх на дві групи – діти з 7 до 9 років і з 10 до 14 років. Під них кожного дня складається план на день, і ось так ми проводимо кожного дня з 10 до 2 години. В першій годині вони йдуть обідати, і тоді батьки приходять і забирають їх. Програма для дітей, говорить педагогиня, щодня інша. На цій локації зміна триватиме 10 днів. Пізніше будуть в інших місцях. Валерія Ковальчук, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.